Різке похолодання та раптовий снігопад із-за метіль 18 грудня 2017 року. Як завжди, Автодор скаже, цього року зима знову прийшла несподівано. Так, траса Київ-Одеса, ділянка поблизу міста Жашків. Виїхав я в напрямку Білої Церкви та зовсім не доїхав. Десятки фур на узбіччі, сотні чекають можливості їхати. Кілька фур розбитих, малі вантажівки позастрягали серед дороги, деякі легковики також застрягли. Рухаються всі то по своїй полосі, то по зустрічній, виїжджаючи на неї через роздільні острівки, так як їхні смуги перекриті застряглими автомобілями. На дорозі лід, з якого вантажівки поробили наче пральну дошку. Їхати дуже важко. На ділянках, де колесовідбійники, автомобілі стають в ступор. Перед ними одна фура йде на підйом, застрягає, друга фура хоче об'їхати, стає збоку. І все, і виїхати нема куди, бо колесовідбійники. Ззаді їх піджимають інші і стає все в ступор. Стоять вантажівки, легковики, рейсові автобуси. Там, де відбійники немає, там легше, можна переїхати на зустрічну, трошки проїхати, потім вернутися. Дороги не чистилися і зараз вже не мають змоги їх прочистити, так як техніка заїхати туди не може в ці ділянки. Я проїхав 15 кілометрів від Жашкова, дуже важко, і вирішив повертатися вже на мосту біля Тетіїва, тому що зустрічна полоса повністю стояла, починалися вже довгі ділянки з колесовідбійниками, з яких виїхати вже не можна. Тому я розвернувся по зустрічній і важко-важко вернувся на Жашків. Вважаю, що головна проблема в тому, що у нас, як завжди, Автодор чекає, поки закінчиться снігопад, або поки він пройде трошки більше, а потім ми бігенько прочистимо. Тому що, якщо починати чистити відразу, то це ж потрібно кататися туди-сюди, то трошки почекаємо, а потім розчистимо. Тому попадаємо в такі колапси. Поки чекаємо, вже чистити нема як. А потім відмазка ж яка може бути. Ми вже заїхати туди не можемо. А де ж ви були раніше? Треба було зразу починати чистити. А техніки не було з самого початку.